Час новин на 34-му телеканалі у студії Євген Коптів. Події суботи і тижня в деталях від наших журналістів. У Кривому Розі встановили нові сміттєві контейнери, що правда, лише для жителів однієї вулиці. Власникам електрокарів скасували податки, а тепер заговорили про безкоштовне паркування. Чи можливо таке у Дніпрі? І в театрі Шевченка прем'єра мюзикл «Ніч перед Різдвом». Тепер з піснями і танцями. У Партизанському 45-річного чоловіка придавило залізобетонною плитою. Він загинув. Сталося це на покинутій фермі поблизу місцевого елеватора. Що там робив та чому на нього впала плита, нині з'ясовують правоохоронці. Розірвали бюлетені, перекинули скриньки, влаштували бійку. Сценарій можливих порушень та провокацій на дільницях відпрацьовують поліцейські. Досвід приймають у європейських колег, але враховуючи наші реалії. Для достовірності створили макет справжньої виборчої дільниці. Як пройшло тренування, бачили мої колеги. Ми продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Замість працювати поліцейським, Валерій Вовк сьогодні режисер. Це не початок детективного серіалу, це тренування команди працівників поліції, що вийдуть на варту в день виборів. Сценарій старт! Все у режимі реального часу. Кабінки для голосування, скриньки для бюлетенів, зосереджені спостерігачі, працює виборча комісія. Якщо нічого протизаконного не станеться, поліцейські стежитимуть за порядком біля дільниць. Сьогодні ж на уявному виборчому майданчику сталося порушення. Шановна, доброго дня. Добрий день. Я за поліцією Ніколайчук. Так. Ви порушуєте закон. Відвідувач дільниці поводиться агресивно. Будь ласка. Я не хочу. Що ви мене пристали? Змушені вже. Що ви не хочете? Що ви хочете? Сценарій, стоп! Далі розбір польотів. Актор не дограв. Треба трошки більше емоцій. Розумієте? Більше руху. Стоїте на одному місці, зациклуйте. Все як в реальному житті. Все як в реальному житті. Жестикуляція повинна бути. А от поліцейські із завданням упорались. Молодці те, що ви не розтягували цей конфлікт надовго. Зразу миттєва реакція. Це дуже добре. На похвалу від інструктора заслужив працівник поліції Денис. Він на минулих виборах теж стежив за громадським порядком на дільницях. Головне, каже, залишатися спокійним і бути готовим до різних ситуацій. Найважче спілкуватися з особами, які знаходяться в сп'янінні, наркотичному чи алкогольному. Людина не орієнтується в просторі, в часі і взагалі не розуміє місце і з ким спілкується. Бути готовим треба й до виборця в поганому настрої. За сценарієм одного з відвідувачів, члени комісії не знаходять у списках. Вибухає скандал. Скриньок наставляли. Конфлікт владнали швидко і не застосовуючи сили. Ну як можна зараз знову мене нема в списках виборців? Ми привчаємо поліцейських працювати, скажімо, в таких стресових ситуаціях. Чим більше сценарій поліцейських проходить, тим краще він адаптується до цієї стресової ситуації. Припинити правопорушення, потушити конфлікт, встановити свідків, зберегти докази, підготувати матеріали. Досвід таких тренінгів українські поліцейські переймають у європейських. Проте часто самі вигадують собі завдання, обігрують ситуації. Може бути загоряння на дільниці, конфлікти на дільниці, замінувальна на дільниці. Невідомі особи намагаються прорватися на дільницю. Ми беремо такі ситуації найбільш вирогідні, які стануться. Але щоб мінімізувати кількість правопорушень, до охорони громадського порядку 31 березня залучать 60 тисяч поліцейських. Оксана Марченко, Марія Петрик, Леонід Попович. Деталі. Мільйон в кишеню. Саме стільки грошей привласнив директор будівельної компанії. За кошти мав би капітально відремонтувати дороги Царичанського району. Та замість цього підробив обсяги робіт та їхню вартість. Підряднику загрожує до 5 років позбавлення волі. Захищені від хуліганів експериментальні сміттєві контейнери з'явились у Кривому Розі, поки лише на одній вулиці. Мешканці дивуються ноу-хау, а наші журналісти тестують, чи зручні, дивіться у нашому наступному сюжеті. Привикли на розстоянні вложити з броском, так сказати, з розмаху. А так тепер треба прямо в дирочку піднести і положити. Возмущений предостаточно. Нравится? Да. Почему нравится? Потому что
коричневые. Це так, у Кривому Розі реагують на сміттєве ноу-хау. На вулиці Курчатова звикають до нових, ні, не баків, шаф. Не так будуть роздувати, в принципі, мусор. Я думаю, це краще, ніж було. Ну, посмотримо. Довго продержаться, желательно. Днями сміттєві шафи встановили біля будинку Ніни Миколаївни. Вона місцева активістка. Каже, довго бігла і в райони, і в міський виконком. Жалілась на безлад біля сміттєвого майданчику. Тут у нас стояло 7 баків. Вони були без кришок, все кругом розліталося, всі мусорники. Все. За цим теж були і ветки звозили, і мусор висипав то так, не в баки. І вокруг тут. У нас ця проблема постійно. У нас нет такого, щоб тут чисто. У нас дворників нету. Дворників нет. Ми самі виходимо, вигрібаємо. І чиновники так і почули. Поставили новенькі контейнери. Щоправда, лише на одній вулиці. Розповідають, це своєрідний експеримент. Так перевірять, наскільки шафи надійні і зручні. Дверцята відкриваються, там встановлюється контейнер. Можливо, поставити ось тут дверцята, так? Так, так. Можливо, встановлення як один і один контейнера, так і більш малих контейнерів для роздільного сміття. Тобто... Як ми бачимо, це більш естетично, це більш цивілізовано. Ну, не буде оцих пожмаканих контейнерів, які дуже часто ми бачимо на контейнерних майданчиках. Мерія заявила, такі контейнери поставлять по всьому місту. Вже закупили 30 шаф. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі. З'їли смаколики, підняли настрій на увесь день. Яка їжа поліпшує самопочуття і робить щасливим, а які страви навпаки пригнічують і шкодять здоров'ю. Збалансоване меню від лікарів та дієтологів далі. Похмура погода, невічливий сусід або проблеми на роботі. Зіпсувати настрій може будь-що. Аби отримати дозу гормонів щастя, Наталя їсть солодощі. Кроме шоколада, мне повышает настроение фрукты, такие как грейпфрут, апельсин. Я люблю гранат, сейчас вам скажу, банан, манго. А ось Тетяна віддає перевагу улюбленій страві. Саме улюблені – це печена картопля в духовці, або пісна, або, якщо можна, то запечена на салі. Невролог Ольга Ларіна для поліпшення настрою радить вибирати продукти, що містять амінокислоти. Адже виробляти ці елементи самостійно наш організм не може. К таким продуктам относятся жирная рыба, красная и черная икра, бобовые, молочные продукты. Из сладостей это шоколад, бананы, яркие фрукты. Вот это очень важно, если не хватает триптофана, если у человека скудное, бедное питание, то он испытывает депрессивное настроение. А от дієтолог Євгенія Крилова радить їсти продукти з великим вмістом мікроелементів. Вони не шкодять фігурі і сприяють виробленню ендорфіну – гормону щастя. Я би тройку таких лідерів виділила би – авокадо, банани і чорний шоколад. Авокадо, як відомо, содержить в собі полезні жири. Банани, тому що банани насичені дуже вітамінами, да? І вони знижують рівень стресу і повишають гормон серотонін. Втім, не варто зловживати однією групою харчів. Краще складати своє меню збалансовано. Наприклад, чергувати їжу багато на амінокислоти з вітамінними стравами або рослинні жири з тваринними. Це запорука гарного настрою. Альона Шевченко, Георгій Марінов. Деталі. Сторічні дуби на продаж. Компанія зловмисників із Дніпропетровщини вирубувала дерева, занесені до Червоної книги. Ліс нищили в урочищі Товста, що на Київщині. Вивозили 40-метрові стовбури вантажівками. Далі продавали за кордон. За це хотіли отримати понад 2 мільйони гривень. Саме стільки коштують дуби на чорному ринку. Нині відкрито кримінальне провадження. Порушникам загрожує до 6 років загратування. Кандидати в президенти продовжують передвиборні турне регіонами. Говорять про наболіле. Мріють про економічний прорив та європейські зарплати. Рятувальникам обіцяють житло, а всім українцям – рішучу боротьбу із корупцією. Стисло про головне у нашому огляді. Справи церковні, капсулу під будівництво пам'ятника українському греко-католицькому священнику отцю Омеляну Ковчу заклали сьогодні у Любліні. Тут під час Другої світової війни його утримували в концтаборі. Петро Порошенко під час візиту у Польщу взяв участь у церемонії. Оце Омелян постійно кидав виклик двом злочинним ідеологіям.
це радянський комунізм і німецький нацизм. Вони нищили і розбивали європейські цінності. І зараз, коли Європа об'єднана, зараз, коли Україна прагне повернутися до європейської родини народів, закликаю, бережемо нашу дружбу, бережемо нашу єдність. Порятунок людей на гвинтокрилах. На Чернігівщині пройшли показові польоти на честь 20-ї річниці створення авіаційного загону ДСНС. Минулоріч бійці врятували майже півсотні людей там, де сухопутній транспорт не доїде. Із візитом у Ніжині і Олег Ляшко вручав ключі рятувальникам від нових квартир. Оселі одержали 48 родин ДСНСників. Державне житло давали вперше за 30 років. Надання 100 мільйонів гривень з бюджету на квартири для працівників ДСНС торік домігся лідер радикальної партії. 80 тисяч людей працює в структурі МЧС. Вони повинні отримати достойну зарплату, достойний соціальний пакет, їхні сім'ї нормально жити. Ще 2 роки тому МЧСники отримали 3 тисячі гривень мінімальну зарплату. Що це за зарплата? Люди, які кожен день своїм життям ризикують, які виїжджають і не знають, чи прийдуть додому назад до своїх рідних. От я хочу, щоб вони завжди приходили живими додому, щоб в них була хороша зарплата, житло, власне, не тинялись по найманих кутках і нормально працювали, рятували життя українців, майно українців. Тисячі людей врятовані завдяки нашим МЧСникам. Що їм треба взамін? Нормальна зарплата, нормальна робота, нормальне житло і сучасна техніка. Українцям гідна європейська зарплата. Юлія Тимошенко вважає, збільшити доходи громадян мінімум втричі цілком реально. Каже, її команда має стратегію економічного зростання. Ми відкрили спеціальну національну платформу по створенню нового економічного курсу України, нової економічної фінансової політики країни, яка би змогла дати шанс піднімати економіку мінімум на 7% в рік, зняти адміністративні репресії, бюрократичні репресії, силові репресії проти бізнесу, як створити Україну відкритою для зовнішніх інвестицій. 75 років з визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників. Пам'ять загиблих вшанував Олександр Вілкул, поклав квіти до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам. Аби зупинити війну на сході України, каже, розробив мирний план. У мене один дід дійшов до Берліна, другий дід дійшов до Праги. І для мене завжди буде свято все, що зв'язано з перемогою нашого народу над фашизмом в Великій Отечественній війні. Сьогодні 75-ліття освобождення міста Кривий Рог. І мені задають питання ветерани. Як могло так случиться, що на нашій багатій мирній землі опять льється кров? І те, що випало на долю нашого покоління, це зупинити це кривове колесо. І ми це обов'язково зробимо. Ради України, ради десятків мільйонів українців. Економічне зростання та гідні зарплати зупинять трудову міграцію з України, впевнений Анатолій Гриценко. Під час зустрічі з представниками Федерації роботодавців політик обговорив шляхи повернення заробітчан додому та підтримку малого та середнього бізнесу. Чесна держава, чесний бізнес. Бізнес сплачує всі податки, підвищує зарплати до рівня 700 тисяч доларів. Держава чесно розподіляє ці податки під контролем громадськості і преси. Нульова толерантність до корупції, вичистить митницю, суди, прокуратуру, СБУ позбавити впливу на економічні процеси. Оксана Марченко, Юлія Барвинська. Деталі. Пільги для зелених. Власникам екомашин вже скасували податки та акцизи, а тепер заговорили про безкоштовне паркування. Чи можливо таке у Дніпрі? Дивіться в сюжеті Юлії Звягінцевої. Малі компактні, більші потужні. У Європі налічують понад мільйон електрокарів. Лідер – Норвегія. Там екотранспорт обирає 70% населення. Електро. Це просто якась електространа. Це невероятно. Це також електрокар, але вже у Дніпрі. Юрій придбав його торік. Раніше катався на дизельних машинах. Каже, різниця очевидна. Плюс простота експлуатації і також економічно вигідно для, ну, для тебе, для сім'ї. Тобто економить бюджет. По підрахунках, ну, це 2 рази можна сказати, що дешевле, ніж їздити на газу. Тобто однозначно це, ну, дешевле. Якщо заряджатися вдома, то це, ну,
кажется, он, с одной стороны, дешевле, чем ездить даже на маршрутке. Торік в Україні зареєстрували близько 6 тисяч електромобілів. Найбільше їх у Київській, Одеській та Харківській областях. Це машина, яка призначена для міського циклу, як мобільний телефон, типу iPhone. Ночі зарядили, днем відкатались, вечором знову на зарядку. Тому весь міст, по ідеї, рано чи пізно перейде на електромобілі. За останні три роки зелених машин побільшало. У Дніпрі працює близько 40 зарядних станцій. Окрім того, з 2018 року ввозити в Україну екоавто можна без ПДВ та акцизу. Нині заговорили про нові заохочення – безкоштовні парковки. Стоянки – такой вопрос щепетильный. Это зависит от наших водителей прежде всего, потому что, как и места для инвалидов нынешние, тоже занимают обычные машины. Потому выделить место под электромобиль и быть уверенным, что оно будет свободное, я думаю, очень проблематично. Но назначение их в этом направлении, я думаю, немаловажно. У міській раді кажуть, бути чи не бути безкоштовні парковці для електрокарів вирішуватимуть на одній з найближчих сесій. Юлія Звягинцева, Віталій Правдюк. Деталі. Вони жодного разу не пошкодували про своє рішення. Подружжя Олега і Наталії прийняло в сім'ю 5 дітей, позбавлених батьківської турботи. Рідних братів і сестру збирали по різних дитячих будинках і знову об'єднали під одним дахом. У цьому домі розпочався новий етап життя великої родини. Олег, Наталія та їхній молодший син Богдан приїхали сюди незадовго до того, як подружжя взяло на виховання одразу 5 дітей. Важко було спочатку, нова обстановка для них, ну і для нас теж. Ми тільки переїхали, почали привикати в цьому будинку. На новому місці, але ж разом. Уявіть собі, почуття дітей, які мріяли про батьківську турботу, нарешті дочекалися її. А водночас рідні брати і сестра, котрі були в різних дитбудинках, знайшли одне одного. Вони люблять один одного і один за одним так тримаються і допомагають, і граються. Хлопці, єдина дівчинка, непосидючі, завзяті, а надто коли збираються разом. Вони і заспівають, і заграють, і охоче вивчають щось нове. Це моя рідна земля, планета наша. Усім дітям потрібна одне – турбота батьків. На щастя, ці п'ятеро тепер добре знають, що таке любов мами і тата. Іноді, здається, сил вже немає, але проходить всього лише якихось 20 хвилин, тобто не поспав, не відпочив, не відволікся чимось іншим, а появляється зовсім, знову ж, бажання з цим працювати, іти до кінця. Батькам також потрібна підтримка, допомога у вихованні цих маленьких розумників. Тут у пригоді стають тренінги від фонду Ріната Ахметова. Тренінги, які проводилися фонду Ріната Ахметова, є корисними і для дітей, і для батьків. Діти отримують знання, спілкування, і батьки отримують спілкування і обмін досвідом, і це важливо. У межах програми «Сирітство ні» фонду Ріната Ахметова працює системна підтримка прийомних батьків та опікунів, а також тих, хто планує ними стати. До співпраці долучаються психологи та експерти у сфері захисту права. За 9 років існування порталу «Сирітство ні» більш ніж 9 тисяч дітей уже знайшли свої родини. Юлія Покідіна, Євген Якунін. Деталі. Спортсменам нова зброя. Паралімпійській збірні з кульової стрільби подарували гвинтівку та електронну мішень. Отримала команда такий презент напередодні відповідальних змагань. Вже 20 березня наші спортсмени поїдуть в Одесу на чемпіонат України. Як тренер сказав, це зараз краще, що може бути з гвинтівок. Для мене означає, це кращі результати і досягнення своїх цілей. В кінці кінців, становитися треба бути вже чемпіоном. Стараємося розвивати і підтримувати спорт. Потім я бажаю нашому спортсмену, щоб ця гвинтівка давала можливість прославляти наш міст, прославляти нашу область на весь світ. Та сучасну зброю для змагань мають далеко не всі спортсмени. Про нову гвинтівку мріє і паралімпієць Віталій Ситник. Каже, це задоволення не з дешевих, але впевнений, з нею досягне гарних результатів.
Це вже як адреналін займається зараз польовою стрільбою. Ну, виходить до, там досить непогано, учасував на чемпіонаті України. Зараз буде знову чемпіонат України в Одесі. Я призиваю сьогодні всіх руководителей обласної влади, руководителей Дніпра, купити Віталію винтовку, яка дозволить участвувати на самих великих соревнованиях. Дружба чорта і закоханого козака знову живе на сцені. Тепер із піснями та танцями гоголівську ніч перед Різдвом зіграють на сцені театру Шевченка. Як готують прем'єру мюзиклу, бачила Олена Тотель. Макула! Ось це чейс називається в залі. Виходить, рухання. Динаміка. Ірина Анатоліївна малює світлом на сцені театру вже 20 років. Щоразу хвилюється перед прем'єрою, бо мусить передати настрій вистави за допомогою самих лише лампочок. Задумка режисера, щоб зрозуміти, потрібно прочувствувати цей світ і дійти до нього, і родити його, так скажем. Я не дивлюся на текст, я дивлюся, щоб ви були красиві, щоб картинка була красива, щоб це було вау. Драматичність, напівтемрява або ніжно-рожеве з блакитними відтінками. Освітлення створює атмосферу дійства. Режисер Володимир Назаров стежить за кожною деталлю. Колокола! Веселі! Зворні! Ніч перед Різдвом – авторський мюзикл по гоголівським мотивам. Сюжет класичний, подача нова. Мені подобалася завжди ця тема. Я написав музику, це ж мюзикл. Все, что происходит в этом спектакле, это с глазами черта, скажем так. Причем черт у нас такой солидный дядечка, крупный, двухметровый, и маленький чертик, его помощник. Проте головна думка лишилась незмінною. Про кохання – це раз, про якісь, про людські вчинки, великі чоловічі вчинки – частина гумору, ну, українського нашого. Я десь зловила себе на подумці, що десь о 18-20 років я десь приблизно отака вередлива і була. Мені навіть цікаво зіграти цю роль, проаналізувати, ну, що не треба так, такою бути. Історія про козака, який здійснив неймовірну подорож заради кохання, у виконанні дніпровських акторів можна побачити вже цієї неділі в театрі Шевченка. Олена Тотель, Сергій Гончар. Деталі. На цьому в мене все. Останні новини вже є на нашому сайті. Гарних вам вихідних.